Шановні глядачі, пацановичі канала Андрія Закревського, світочима інженера, ми продовжуємо з одних з самих крутих медоєдів, людини, яка структурує мізки собі і нам з точки зору філософії, історії і, я би так би сказав, історії науки, історії філософії. От, і людина, яка показує нам, який великий шлях, з одної сторони, пройшло людство, але і показує, як корені наших проблем і вирішень були ще іноді сотні років тому. Істоки корупції, істоки витоки і джерела того, що відбувалося на теренах України і Європи. І це йде через призму гностичного сприйняття і розвитку науки. Це, мабуть, ми зупинилися останнім часом. От. Ну, і тих, хто перший раз дивиться, хочу порадити подивитися попередні етери з Віктором Кринівським і у нас, і на каналі Юрія Романенка. Слава Богу, Віктор відкрив свій власний канал, і там ви це відео можете нарешті подивитися. У вас будуть відкриття, як було відкриття у людства, коли воно не усвідомлювало плинність часу, коли воно не усвідомлювало перспективу, і як через прийняття філософії гуманістичної розвивалися держави, і як ми опинилися в той точці, в якій ми зараз знаходимося. Правильно я зробив резюме? Так, привіт, Андрій. Привіт всім глядачам. Ну, мені здається, ти мене занадто сильно перехвалюєш досить часто, але я буду намагатися. Ну, наведи мені ще, хто крім тебе такий є, і тоді я перестану тебе перехвалювати. Ну, Харарі, разі що, тобто, ну, ти скоро до нього доростеш, почнеш видавати свої книжки, і Харарі переб'єш. Ну, буду намагатися відповідатись. Умберто Еко вже не той компот, він вже академічний став, от, він вже не так популяризує, як він писав свого часу там. До речі, багато хто, ти не бачив, після нашого останнього етеру підписувало, да, то так, слушай, так, ну, так, це ж ім'я Рози, там, Умберто Еко, там, і так далі. Так, ми самі про ті часи говорили минулого разу. Так, так, ну, і, до речі, ти вірно сказав те, що, щоб, наприклад, сьогоднішню нашу розмову зрозуміти, потрібно буде переглянути попередні відео, тому що сьогодні ми будемо говорити про феномен реформації. Взагалі, сьогодні ми не будемо там тисячоліттями, століттями подорожувати, тому що, ну, реформація як така, вона там десь обмежується приблизно століттям. Але це неймовірно складне явище, воно таке дуже багатогранне. І я поставив, ну, як мету таку сьогодні, насамперед розкрити, ось, продемонструвати ось цю складність цього феномену і просто кому буде, ну, кого буде бажання там ще більше деталізувати знання щодо цього, там вже починати дійсно копатися в усіх цих дослідженнях, тому що по сьогоднішній день точаться просто там шалені дискусії щодо того, що це було, як це там сталося і як все це розгорталося. Плюс реформація там, ну, більш-менш зрозуміло те, що розпочалася вона у жовтні, якраз ми живемо у жовтні 1517 року. А коли вона закінчилася, ну, приблизно це 1648 рік закінчення там 30-літньої війни, але, на мою думку, реформація, вона почала розгалуджуватися і відображатися в історії розвитку там Нідерландів, Англії, і, ну, взагалі от всієї Європи і в подальшому там вже нового світу і тому подібне. Ну, і тут я виділяю, скажімо так, от сьогодні у нас таких три пункти, котрих ми розберемо. Три важливих складові. Тобто перша складова, на котрій потрібно наголосити, це те, що, от, як я сказав, реформація, вона була неймовірно багатогранною. Ті особи, котрих я сьогодні згадаю, ну, це просто дрібниця серед тих облич, котрі приймали в тому процесі участь в той час. Друга складова, котра якраз таки витікає з першої, так як я сказав, це багатогранний такий, було багатогранний феномен, явище, то я виділяю приблизно 4 реформації. Тобто, по-перше, це реформація гуманістів. І це не той гуманізм, котрий ми розуміємо сьогодні. Тобто, в той час гуманізм – це було зовсім інше. Друге – це богословська реформація. Богословська реформація – це от якраз таки Лютер, котрий розпочав весь цей двіж Паріж, так би мовити, в той час. От він належить якраз таки до богословського течії. Також це радикальна реформація.
це анабаптизм і різні інші течії. При цьому сама радикальна реформація, це також вона там стільки течій різних було, стільки різних напрямків, що навіть сьогодні важко з'ясувати, хто на кого, як там впливав і як розгорталися події. І четверте – це англійська реформація, котру безпосередньо розпочав сам монарх. І от така третя складова, котру потрібно розуміти, те, що реформація, вона не виникає як щось революційно нове, да, от якийсь вибух там такий. Реформація цілком і повністю є продуктом розвитку такої богословської інтелектуальної думки там до того, напевно, там за 150 років ось цього такого пізнього середньовіччя. Це цілком і повністю продукт діяльності там і інтелектуальних бродінь попередніх поколінь, котрі розвивалися. І справа в тому, що коли вона розпочиналася, ніхто не передбачав, що вона закінчиться так, як вона закінчилася. Тобто ніхто не збирався взагалі там рвати з церквою. Це от приклад того, так як реформація, вона там її апогей, це 30-літня ося війна, коли в Німеччині там 3/4 населення було знищено. То це приклад того, коли хорошими намірами виклали доріжку просто до пекла. А спочатку просто дійсно хотіли, скажімо так, реформувати церкву. І от взагалі саме поняття реформувати церкву, да, реформація, це ж була ідея не появи чогось нового там такого. А реформація реформувати передбачало повернення до витоків. Вони хотіли просто повернутися до часів там апостолів, коли от християнство розвивалося так общиною собі, от такі в них були прекрасні уявлення про це все. І от, як я сказав, те, що це був процес розвитку попередніх процесів всіх історичних під час пізнього ось цього середньовіччя. Це те, про що ми говорили в попередніх наших розмовах, те, що це те, як поступово, починаючи там з 11 століття, все це суспільство трьохстанове, воно починає просто тріщати по швам. Тому що представники третього стану експлуатують представників третього стану. Коли відбувається просто чума, де величезна частина населення вимирає, і на ринку праці, там, в економіці все просто тотальний колапс. Наприклад, частина населення рухається в міста, знайти собі якийсь там заробіток, а там ось всі ці організації цехові, вони просто закриваються і не допускають ніяких цих селян. І взагалі міста констатують так, те, що ви ось там жили в селі, ви там далі живіть, ми до вас приїжджаємо, збираємо там сировину і вам продаємо власні товари. І ви сюди взагалі якби не суньтесь. Ну і взагалі, коли стається от чума в 15-му, там, да, 16-му столітті, це ставить перед людьми питання, тобто щось не так. Ну, тобто, коли поглянули взагалі на всі ці катастрофічні наслідки, у людей, був шок, що сталося. До того ж, саме християнство, воно, починаючи з самих своїх витоків, якраз таки закладало ось цей індивідуалізм, в котрому ми живемо сьогодні. І, як ми розбирали минулий раз, те, що церква попадає в ось це кризове становище, там, починаючи з полону, потім ось цієї західного розколу, котрий відбувся там в церковному середовищі, він завершується тим, що курія збирається, і серед трьох таких претендентів на папський престол обирають одного. Але у всіх, знову ж таки, всередині церкви виникає запитання, то хто в нас головний, папа чи якби курія, котра збирається? Тобто всередині церкви починаються різноманітні бродіння. І те, що я говорив, протягом цього часу, доки церква в стані кризи, то різноманітні світські правителі користуються цим, починають на місцях фактично церкву брати під свій контроль. Поступово-поступово вони своїх дітей, там, законних, незаконних, починають просувати на керівні посади в церкві. Ті дітки, зрозуміло, нічим займатися не хочуть. І коли церква там всередині 15 століття виходить якби зі своєї кризи, то вона втратила більшу частину доходів, величезну кількість земель,
величезну частину свого впливу. Так, наприклад, під кінець 15 століття, в 1478 році, створюється іспанська інквізиція. Ось всі ті такі крайніші інквізиції, котрі зазвичай приписують римській інквізиції, це робила взагалі-то іспанська. А іспанська інквізиція мала цілковите право судити як членів церкви католицької, також різноманітні ці монашські ордени і тому подібне. Також в 1516 році, ну це вже якраз таки там майже-майже мусить розпочатися реформація, то французький король цілком і повністю бере церкву на території свого королівства під свій повноцінний контроль. Він має право назначати там духовенство, він бере під свій контроль фінанси церковні. Тобто світська влада, вона максимально цепко так взялась за цю церкву, її тримає. І тут, скажімо так, знаходячись в цьому кризовому становищі, в церкві не особливо було навіть можливостей якось розпочати ось ці реформи, скажімо так. Але почнемо так по пунктам проходитися. От те, що я сказав, реформація гуманістів. Це не той гуманізм, про котрий ми сьогодні думаємо і котрий сформувався там десь в 19 столітті, про таку людський індивідуалізм і тому подібне. Хто такі гуманісти були на той час? Це фактично такі собі книжники. Люди, котрі захоплювалися, от вони були зачаровані античною літературою, але не з точки зору знань, котрі були в цій літературі, а з точки зору стилістики написання. От вони були захоплені від риторики. Це от розвиток того, що я розповідав в наших попередніх відео про куртуазну ось цю культуру. В той час люди, вони намагалися максимально ось весь цей оточуючий простір, своє життя, да, відносини між собою, їх якось прикрашати, їх зробити якимось витонченими. І от вони просто, гуманісти, дійсно захоплюються ось цією античною літературою. Один із таких, ну, напевно, фундаментальних гуманістів, можна назвати, це був Еразм Роттердамський, котрий свого часу його запрошують в Кембридж, там він викладає. На території Кембриджу була така собі таверна, називалась «Білий кінь». Там постійно збиралися студенти, вони були просто в захваті від того, що їм розповідає Еразм. Потрібно сказати, що там як мінімум 10 з тих, хто збирався в цій таверні, їх потім спалили як єретиків, а ще 10 як мінімум стали архієпископами, тобто головами англіканської церкви в майбутньому. Тобто якась там таверна, і в ній відбуваються ось ці там постійні дискусії. Еразм був дуже освіченою людиною, знав декілька мов, і він починає займатися перекладами. Це вже той час, коли досить добре знають греку на Заході, уже приходить розуміння, ну і відкриття того, що так званий Костянтинів дар – це підробка, він не є автентичним. І Еразм здійснює перші такі от, ну, були й до нього спроби там перекладів якраз таки оригінальних біблійських текстів, але він робить власні переклади, і він, ну, він влаштовує просто фурор в Європі. Лунають голоси про те, що, ну, там деякі люди читають все це і говорять, ну, або це не Біблія, або ми не християни. Тобто він призводить фурор. І під впливом Еразма дійсно був і Лютер, був і Цвінглі, і Кальвін, і всі інші діячі реформації, котрі цим зачитуються. Ось ця така гуманістична реформація, її оплотом була якраз таки Швейцарія. Ну, Швейцарія, котра знаходиться поблизу Італії, всі ось ці такі нові тенденції туди проникають. Там також був зав'язаний в цьому всьому ще університет у Відні, також де навчався свою чергу Цвінглі. Тобто, і от там також це Швейцарія, котра в цей час бореться за власну незалежність, там розвивається різноманітне це місцеве самоврядування. І всі ось ці ідеї, котрі туди проникають з цими такими молодими інтелектуалами, важливо зрозуміти, так як вони цікавилися стилістикою ось цих текстів, і так як вони були зачаровані античністю, вони, перш за все, зосереджувалися на тому, що вони бажали змінити мораль в суспільстві.
Вони навіть не міркували категоріями індивіда, да, як от сьогодні. Гуманізм – це індивідуалізм. Ні, вони міркували цілком і повністю ось цими місцевими спільнотами, місцевим самоврядуванням, ось як їм трансформувати мораль. Вони не збиралися там змінювати якісь церковні доктрини, тому подібне. От вони просто на це очікували. Вони мріяли про те, як вони повернуться до ось цього такого патріотичного християнства, апостольського, де всі жили чудово общинами. І, наприклад, деякі дослідники, котрі вивчають там щоденники, листи цих реформаторів швейцарської реформації, вони навіть помічають те, що коли ті, наприклад, споглядали виступи Лютера, вони взагалі його не розуміли. Тому що Лютер, він представляв якраз таки іншу ось цю інтелектуальну течію, котра розвивалася останніх 150 років, ось це богослів'я, котре тоді формувалося в пізньому середньовіччі. І тут важливо розуміти, що таке схоластика. Тому що сучасна уява про те, що схоластика – це якісь там ці навіжені, там відірвані від реальності монахи, котрі сперечаються про те, скільки там цих чортів на голці може поміститися, це якраз таке уявлення, котре от сьогодні, коли про це скаже якийсь атеїст, то важливо розуміти, це ідеї, котрі створили ось ці гуманісти. Для них ось це богослів'я, це якісь, вони його не розуміли, а потім, коли вони бачили ось ці якісь дискусії ще, котрі були лише частиною цього процесу, от вони починали з цього просто насміхатися, все це розповідати суспільству, ну там ці монахи, ну вони навіжені, не зрозуміло, чим взагалі займаються. Що таке була схоластика? Це такий, скажімо так, напрям в інтелектуальній думці пізнього середньовіччя, починаючи десь з 13 століття, коли проникає на захід вся ця філософія Аристотеля. І ця інтелектуальна думка базувалася на тому, щоб максимально раціонально підтвердити релігійні основи. Тобто це форма така богослів'я, де вони намагалися все деталізувати, структурувати, все розкласти по поличкам, прояснити, там викристалізувати максимальні якісь там розбіжності, все це деталізувати і просто звести все це богослів'я, ну, до такої повної вичерпної основи, максимальні. Але під кінець 15 століття схоластика, вона стає осередком, ну, фактично там якогось чернецтва і університетів європейських. Молоді студенти, котрі йдуть, усі ці люди, котрі там зачаровані гуманізмом, їх це мало цікавить. Але Лютер, він був якраз таки представник, можна сказати, ось цієї старої школи. Тут важливо зрозуміти, що в пізній схоластиці було два напрямки, найбільш популярні. Це Via Moderna та Schola Augustiniana Moderna. Тобто це Via Moderna – це нове благочестя і нова августиніанська школа, так звана. Via Moderna її розглядали як таку школу номіналізму. Як найбільш часто пояснювали, от, ну, щоб було зрозуміло, що таке Via Moderna. Тобто там покладалося все цілком і повністю на спасіння за заслуги. Наприклад, монархи середньовічні, вони чеканили монети там, золоті та срібні. Але коли розпочиналась війна, їм потрібні були кошти для того, щоб оплачувати військо. Але потрібно ж було забезпечувати якось економіку, циркуляцію товарів. І починали зі свинцю чеканити монети. І монарх своїм словом давав гарантію того, що потім ці монети будуть конвертовані в срібні та в золоті. І представники Via Moderna, вони робили акцент на тому, що між людиною та Богом є ось цей договір, да? Завіт. І якщо людина виконує певні, скажімо так, дії благочестиві, Бог їй простить гріхи. Але тут виникає така
дискусія, котра мала ще свої корені буквально на початку там християнства, коли формувалися різні там течії, єресі тоді, і в той час Августин Блажений, котрий, ну це початок там 5 століття, Римська імперія, там вона теж тріщить, варвари там уже насуваються зі всіх сторін, різні ці єресі там бродять і тому подібне. Але Августин, він пише свої праці, де він робить акцент на, скажімо так, на тому, що має зійти на людину благодать. Тобто Божа благодать, Бог, він не може бути кимось обмежений. Бог сам обирає людей, на котрих сходить благодать, і ті, усі люди, вони будуть в наступному врятовані. Взагалі, коли він писав про внутрішню благодать, тобто благодать сходить на людину, і людина починає змінюватися. І ось ця течія, вона виникає спочатку, знову ж таки, в Англії, як не дивно. Поступово вона проникає із Оксфордського університету в Паризький університет, де її підхвачує один із видатних діячів ордену Августиніанського, Григорій Ремінійський. Справа в тому, що в пізньому середньовіччі ось ці монаші ордени, вони підхоплювали якийсь одну із течій схоластики, скажімо так, віддавали їй якусь там перевагу. Наприклад, августинці, вони от захоплювалися ідеями Августина, там домініканці, вони захоплювалися ідеями там Фоми Аквінського і тому подібне. І ось тут на арену у нас з'являється Лютер. Ким був Лютер? Ну, людина із, скажімо так, небідної сім'ї, батьки котрої мріяли про те, що він зробить кар'єру юриста взагалі. Він в 1501 році йде навчатися, але ну, за такими переказами, там, за легендами, за його там, спогадами, влітку 1505 року розпочалася злива, і недалеко від нього блискавка там щось в землю вдарила. Лютер бідний перелякався, почав молитися про те, що якщо він виживе, то обіцяє піти в монахи. Ну, вижив і пішов в Августинський монастир. Потім в 508 році його запрошують до викладача до Віттенберзького університету. На той час це не був один із передових університетів Європи, навіть не другорядний, а десь там третьорядний. Він там тільки-тільки намагався якось зробити собі якесь ім'я в Європі, і ось туди запрошують Лютера. Причому по згадкам там, по листам, по ну, його студенти там те, що записували, він коли там готувався. Очевидно те, що він цілком і повністю був першочергово під впливом ось цього нового благочестя. Він розповідав про те, що от якщо ви будете там робити певні вчинки, які будуть задовольняти Бога, от ви врятуєтесь. Але ось по тому, як він злякався там блискавки, ну це, от, скажімо так, один із таких моментів, котрий от досить так добре описує цю людину, те, що Лютер, він був таким досить, скажімо, емоційним такою людиною. І коли він в своїх щоденниках згадує те, і коли він вів своє монашське життя, він прямо пише про те, що він як монах був достойний спасіння. Але його постійно, він був постійно в цьому не впевнений. Під кінець середньовіччя, от те, що я сказав, коли наростала ось ця напруга світоглядна взагалі, от, да, щось коїться в цьому світі, як нам врятуватися. І от Лютер, він прям відображення цього суспільства. Тобто людина, котра веде навіть, вона ж ну, монах, він там всього дотримується, але в ньому постійно живе ця напруга, чи дійсно він врятується. І в ньому відбувається поступовості, якісь злами, там, якісь ці тривоги. Там. Він починає захоплюватися Августином. Першочергово він не зовсім там був від нього в захваті, але він починає досліджувати більш глибше ці ідеї, також нові інтерпретації, коли з'явилися на той час. І тут якраз таки відбувається
які є. Які події цікаві в Європі? Те, що, по-перше, папа Римський Лев X, котрий, ну, як ми в нашій попередній дискусії говорили про те, що щоб якось відновити статус церкви, розпочинається, так би мовити, реставрація Риму, його розбудова. Починаються будуватися все це надбання, на котре сьогодні їздять і захоплюються всім цим, тому що знали, що архітектура, вона естетично завжди красномовно впливає на суспільство. На все це потрібні кошти. Також в 1515 році Франциск І, її король Франції, починає готуватися до хрестового походу. Справа в тому, що це така унікальний взагалі період, просто, ну, так би мовити, зірки зійшлися на небі. Церква в кризі, суспільство там не розуміє, що робиться, а тут ще в Європі правлять 4 молодих монарха, котрі думають лише про власну славу. Самий старший з них це був Генріх VIII в Англії, потім Франциск, Карл V, котрий там із Габсбургів за допомогою своїх брачних союзів фактично керує всією Європою. А на сході там ще такий Сулейман Пишний також починає там туди-сюди набирати обороти. Зараз я вам покажу, хто і все. І от вони там всім їм від 20 до 30 років, всі вони збираються один одному показати, хто з них є хто. Всі вони мріють про військові подвиги. Це ж ось ця куртуазна культура. Генріх VIII французькою мовою писав вірші Анні Болейн. Ну, от вони всі от у цих своїх прекрасних фантазіях, як вони там будуть в золотих обладунках там тріумфи отримувати. І їм на все це потрібні кошти. І на місцях, що відбувається, коли папа Римський якраз таки починає, да, ось продаж індульгенцій, а індульгенція – це ж, що це? Сьогодні у нас є уявлення про те, що там купив, і ти вже в рай попав. Ні. Індульгенція – вона передбачала те, що це плата за те, що монахи будуть молитися. В християнстві душа, вона ж вічна. І твоє ось це мирське життя, воно не закінчується. Ну, до того ж, твоя душа існує потім, і там є чистилище, згідно католицизму, тому подібне. І за ось цю плату монахи будуть молитися за тебе. Це ніколи не сприймалося як те, що ти купив і все, ти в рай попав. Але, як я сказав, на місцях церкву міцно тримають в своїх руках світські правителі. І вони, звісно ж, починають користуватися наказом папи власних цілях. Наприклад, в цей момент архієпископом Майнца роблять Альбрехта Бранденбурзького, і його роблять сім'я Гонцолерів. І їм потрібно якось за це віддячити. І він починає користуватися, архієпископ, тим, що коли збирається індульгенція, він там якісь кошти собі прагне, так би мовити, також отримати. І продаж індульгенції на цих територіях довіряють Іоганну Гецелю. І це та легендарна людина, котра розповідала всім, що як тільки монетка задзвенить там в його мішечку, душа одразу вискакує там із чистилища в рай. Ну, Лютер взагалі-то був не першим, хто почав критикувати. Наприклад, курфюрст Саксонії взагалі був проти того, щоб на його територіях індульгенції ці продавалися, щоб там взагалі ці проповіді велися, і критика, ну, вона звучала скрізь. Тобто Лютер, він жодним чином не виділявся. І ось ця історія про те, що Лютер, він там в 17-му році пробиває цих 95 тезисів на ворота, ну, взагалі-то ця історія вже років як 60, вона піддається, ну, сумнівам, тому що, скоріш за все, напевно, цей, ну, сподвижник Лютера, Меланхтон, він в майбутньому, скажімо так, розробляв весь цей, да, шарм, так би ми сказали, довкола Лютера. Взагалі важливо розуміти про те, що, наприклад, коли через 100 років відзначався початок реформації, про Лютера вже розповідали, що він там у снах приходить людям, те, що за ним там всі святі йдуть. Через 200 років вже розповідали історії про неопалимого Лютера, що його портрети не горять.
І ця реформація, котра взагалі-то розпочала, ну, знову, ось цей процес іконоборства в Європі розпочала на той час. Тобто ікони ми все познищували, але тепер портрети Лютера вже не горять. Через 300 років вже розповідали про те, що Лютер був виразником вільного німецького духу. Ось так, ідеї поступово і фантазії розвиваються, і трансформуються в більш нові уявлення в подальшому. Тобто, щодо дій Лютера, щодо його слів, є, ну, велика кількість там дискусій, що було правдою, що ні. Але він був якраз таки представником ось цього богослов'я старої школи. І відповіді для себе в усіх своїх внутрішніх переживаннях він дійсно їх знаходить в богослів'ї. Те, що він виробляє ось цю концепцію зовнішньої благодаті. Не внутрішньої, як говорив Агустин, а зовнішньої. Чому вона полягає? Те, що обрати, хто буде врятований, хто ні, може лише Бог. Але той, хто врятований, да, кому дана ця благодать, він постійно якраз таки відчуває цю внутрішню напругу. Як писав Лютер, те, що люди зовні, вони бачать його благочестя, але людина ця внутрішня, вона буде постійно знаходитися, да, в сумнівах щодо себе. В той час, як грішники, вони зазвичай цілком і повністю впевнені в собі, тому що ними править гординя, але люди зовні бачать те, що ніякого благочестя в їхніх діях взагалі немає. І він вказував на те, що ніякі дії тебе просто не врятують. Що ось ці благочестиві діяння, вони є цілком і повністю розвитком того, коли Бог дарував прощення, на людину зійшла ось ця благодать, і людина, вона поступово починає трансформовуватися. Тобто, ось цього, да, предвизначення, тому подібного, в цих ідеях ще немає Лютера. Тут є ще ідеї просто того, що Бог вільний, він сам обирає, кого він врятує. І ось ці ідеї, якраз таки, вони починають розвиватися в ось цій гуманістичній реформації. Справа в тому, що в 1519 році Цвінглі, один із, ну, найбільш відомих представників ось цієї швейцарської реформації, він починає вести свою проповідь в Цюриху. І влітку там розпочинається епідемія чуми. І він дуже, ну, він був захворів, він почав молитися просто, і він вилікувався. І він робить для себе висновки, що він був обраний. Вже в цю мить починаються там різноманітні взагалі дискусії щодо обрядовості церковної і тому подібного між Цвінглі та Лютером. Якщо спочатку всі цілковито захоплюються Лютером, то в майбутньому у кожного із цих молодих людей, котрі були ним захоплені, виникають власні ідеї, і вони починають знову ж таки йти в протистояння певне з Лютером. Наприклад, Лютер вважає дійсно, що там під час таїнств через благодать Христос контактує з людиною. Той час, як Цвінглі, наприклад, розглядає те, що, ну, він як швейцарець, він також був військовим ще й капеланом, і він розглядає те, що хрещення – це момент принесення присяги. А Євхаристія – це твій акт підтвердження ось цієї присяги. І що там скрізь це цілком і повністю матеріальні речі. Що ніякий хліб, вино, ні в що не перетворюється. Буцер, там, різні інші діячі, вони починають намагатися якось, да, подолати цей конфлікт, розкол, який починає назрівати серед реформації, тому що в цей момент починає протидіяти поступово вже церква. От справа в тому, що Льву X, коли там були опубліковані ці 95 тезисів Лютера, ну, їх йому принесли, але він взагалі на це не звернув уваги. Тому що церква, починаючи з самого початку формування християнства, коли там формувався цей символ віри, було чітке розуміння того, що ми не спроможні передбачити майбутнє. Суспільство розвивається,
Церква ж бере на себе якби обов'язки врятувати цих людей, тобто світ буде змінюватися. І є безліч запитань, котрі ми будемо розуміти лише в майбутньому. Тому церква, вона, коли виникали певні якісь проблеми, вона там, да, реформовувалася. І от те, що ми говорили в попередній нашій розмові, коли сталася криза, церква, вона не спромоглася вчасно реформуватися. І всі ось ці інтелектуальні бродіння там в університетах і тому подібне, ось це богослів'я, з якого сміялися ці гуманісти, що ці там про якихось чортів на голці там, ну, дискутують. Коли Льву Десятому приносять цей папірець про 95 тезисів, його це взагалі не вражає, тому що в європейських університетах обговорюють те, чи може Бог стати огірком. Вони про це розмовляли, тому що це був спосіб, скажімо так, заточення інтелекту, а також розвиток діалектики. Тобто ось в розмові ми знаходимо, да, усю істину постійно, в діалозі ми знаходимося. І ми маємо відточувати свій розум в якихось цих незрозумілих суперечках, але ці суперечки потім нам дають можливості вирішення певних більш складних інтелектуальних задач. І тому ці тезиси, вони його взагалі, ну, не вражають. І церква на це не звертає жодної уваги. Поступово церква починає прокидатися, і вона починає звертати увагу на Лютера, але ніхто не помічає усієї іншої реформації, яка розвивається там в швейцарських містах. Тобто церква занадто пізно починає на все це реагувати. При тому всьому, що це всі ті ж самі думки інтелектуальні, які розвивалися всередині самої церкви. Всі попередні 150 років. Вона просто не встигає на все це зреагувати, тому що вона знаходиться ось в такому кризовому становищі. І остаточно ось цю ідею такого, ну, предопреділення в житті людини її кристалізує Кальвін. Кальвін спочатку розглядає взагалі ідею так званих талантів. Ну, талант – це ж взагалі міра ваги. Потім талант розглядався, це от як ми сьогодні розуміємо, що талант – це певні такі, от Бог дав людині якісь навички. Але Кальвін починає це розглядати як якраз таки те, заради чого Бог, ну, фактично створює це покликання в житті людини. Це і є її якраз таки діяльність, ця можливість, да, залишити щось після себе. І якщо їй в цьому за нею йде успіх, отже, вона дійсно обрана, да? Виникає ось ця протестантська етика. Але першочергово Кальвіна це не була одна із ключових ідей. В його концепції релігійній це займало там, ну, фактично останнє місце. І вже лише після смерті Кальвіна його послідовники, коли ось ця конкуренція серед реформації, вона загострилася, різні течії кристалізувалися, і вони між собою суперечать, лише тоді один із його послідовників Буцер ставить на цьому акцент. І це стає ось такою основою кальвінізму. Але що найважливіше зробив Кальвін, чому кальвінізм став домінуючою церквою, ну і найбільш такою, да, розповсюдженою, да, навіть в своїх ідеях, котрі розвивалися поступово. Кальвін навчався в Орлеані. А Орлеан – це був один із центрів якраз таки розвитку права. На той час, як в попередній нашій дискусії, ми говорили про те, що розвивається ось цей весь бюрократичний апарат, як би ми б сказали сьогодні, королівський, починає досліджуватися римське право, знову ж таки захоплення ось цією минулщиною. І Кальвін, він от гуманіст, котрий захоплюється античністю, котрий захоплюється витоками церкви. І так, як я сказав, що гуманісти – це були люди ось цього швейцарського середовища, де формувалися ось ці майстратури міські, то справа в тому, що не було б реформації, якби не світська влада. Як Лютер був цілком залежний від німецьких князів, так і ось ці реформатори-гуманісти на території Швейцарії були цілком залежні від правління того чи іншого міста. І вони цілком і повністю підлаштовувалися під існуючу політичну систему. І Кальвін, як юрист, він вибудовує чітку структуру церковну. Тому, наприклад, коли лютеранство перше потрапляє в Нідерланди, в Північні, воно там нікого не цікавить особливо. Але коли туди приходить кальвінізм, туди приходить одразу структура організації спільноти церковної. І вони починають дуже швидко організовуватися і вести власну діяльність.
От кальвінізм. Тому він став таким найбільш розповсюдженою церквою серед всіх протестантських, і з ним, напевно, із швейцарської цієї реформації панатка найбільше відома. В той же час виникає так. Так, скажи, будь ласка, тобі скільки ще часу потрібно? Тому що ти накидав дуже багато цікавих історичних фактів, і хоч ти не сказав, що ти не хочеш скакати по сторіччям і цим всім речам, у мене є деякі запитання виникли. От. А так як хочу ці тери обмежити 50 хвилинами, грубо кажучи, прийти на шкільні лекції, так скажемо, на шкільні уроки, то хочу запитати, чи є у нас час ще на запитання від мене. Можемо записати в разі чого продовження, тоді я там хвилин 15-20 розповім те, що залишилося, і потім різні запитання. Тоді я пропоную записати продовження і зустрітися там через пару тижнів. Тому що питання перше. Тоді я починаю з питань. Ти нам писав ретроспективу і основні чотири течії, які в цей час проходили по реформації. От, в цей час все це в реформуванні церкви відобразилося того, що в перше, наскільки я, давай будеш мене перевіряти. От, перше, це появляється неогуманізм, але цей неогуманізм скоріше формальний, тобто він скоріше відповідає зовнішнім проявам. Тобто, грубо кажучи, якщо ти будеш виглядати як людина, то ти і є людина. От, якщо ти будеш, і це призводить до того, що людина ускладнює ритуали, тобто людські ритуали. Тобто, грубо кажучи, людина повинна бути сучасна, там, роздягнута чи одягнута. Значить, є норми роздягання, норми одягання. Тобто, зараз вийшов серіал «Декамерон», да? Тобто, от мені здається, що дуже схоже на оці от речі, коли служанка підмінюється на хазяйку і хазяйка на служанку, і це не має значення, якщо вона одягнута як служанка, якщо вона робить такі ж самі вправи, як хазяйка, такі ж самі, як хазяйка цей, і вже нічого богоподібного неї майже не відбувається. І далі ти приводиш наступну течію, це схоласти, які фактично починають це розглядати і вже і церковні тексти саме з цієї позиції. Що там описано, як там діється, і, грубо кажучи, так треба і поступати. Чи мені так, чи правильно я так розумію, чи неправильно? Гуманізм – це була така течія, захоплення естетикою. От, як я розповідав про куртуазну культуру, те, що люди... Тобто не етикою, а іменно естетикою, зовнішній момент. Тобто нас цікавить не те, щоб людину поставити в голові Всесвіту і так далі, тому подібне, все-все. А нас цікавить саме якості людини, як людини, і насолодження того, що людина є людина. Справа в тому, правильно? Що на той час суспільство ще було цілком повністю ієрархічне. І, наприклад, коли Лютер сказав те, що перед Богом всі рівні, то спалахнулося селянське повстання. І потім перше розчарування було в Лютері, те, що він став якраз таки на сторону ось цих князів, котрі почали давити це повстання. І от тут це була така перша вспишка радикальної реформації, тому що, ти ж сказав, ми всі рівні, а ти тепер за ось цих пригнічувачів. Тепер давай трохи про Еразма Роттердамського, який основоположник, по суті, і його навчання, як ти правильно сказав, білий кінь – це не просто так віскі, грубо кажучи, а це насправді бар, в якому половина людей була потім розстріляна, а потім, не розстріляна, а порублена, а друга половина сама назначила себе, по суті, кардиналами нової англійської церкви. І це був такий момент, коли церква вже в той момент, грубо кажучи, була вже передача через обряди влади і так далі. А тут з'явилися люди, які під півко взяли і винайшли нові обряди, винайшли нові ці всі речі. І, по суті, народили нову англійську корону, яку ми зараз бачимо.
Тобто, от не треба передбачати там перестрибувати через роки, якщо просто треба сказати, що є деякі речі під час цієї реформації, які були засновоположниками політичного устрою, який нам був потрібен. Французький король, після того, як побачив, що можна з бару вийти кардиналом, да, своєї нової церкви, сказав о тому, що така я тут помазанник Божий, і відверто кажучи, мені ваш папа, а чим він, чого папа від Бога, а не я, да, тобто запитує французький король і робить себе Богом на землі, тобто і це без ніяких питань. Правильно я так розумію, що це теж проблема у нас виникла тоді? Хто більш божественний, виходить. Хто більш людський, виникає поняття, хто є більш божественний, тобто під час реформації. Ну, найбільш от божественний на той момент був Карл V, який був імператором. Але от Лев X потрапив в ситуацію. Тут якби Генріх VIII говорить, дай мені розлучення з дружиною. Але проблемка в тому, що дружина короля – це родичка імператора Карла, котрий якраз таки окупував Рим, і Лев X сидить в цьому замку Ангела, і, ну, Генріх там десь далеко, а Карл тут під боком, і, ну, не можна розлучення, і понеслось, так би мовити. Як хто з вас не бачив церкву Ангела, вона якраз напроти мосту, і це просто башта, яка ощетинена в той момент мартирами і всякою остальною фігньою, то есть, і так далі, тому подібне. Тобто вона така бойова одиниця. Тому зараз, коли Віктор про це говорить, він показує, що Леву X було дуже непросто приймати рішення, от навіть під охороною швейцарських гвардійців. До речі, швейцарські гвардейці з тих часів якраз і пішли, наскільки я пам'ятаю. Тобто оці... Так, але момент в тому, от, що, як я згадував, Цвінглі, котрий був військовим капеланом, так Цвінглі ж прийняв участь в битві, коли Франциск І розбив Папу Римського з його швейцарською гвардією. І Цвінглі брав в цьому участь безпосередньо. І, ну, теж людина дивиться, якби Папа Римський, ну, щось Бог йому не благоволить, щось не те з тим Папою Римським. Тепер дві речі, які дожили до наших часів. От, і це дуже оцей вплив. Зараз ми про трохи про політику, як реформація на політику вклалася. І, ну, а це все, що ми з вами говоримо, це ви повинні розуміти, що це дуже важливі речі, тому що про це говориться в церкві. Тобто людина приходить і думає про це своє вічне життя, і треба розуміти, яка повинна бути її парадігма життя. То лі її зараз треба страждати, то лі навпаки, треба її зараз пити, гуляти, доки цей. І чума теж розглядається таким чином, що це якби воля Божа, яка відбирає просто-напросто. Тобто, а так як помирають і ті, і інші, дивиться якийсь християнський, там, християнська людина, якою захворіла дитина, одна вижила, друга померла, і вона намагається зрозуміти, щоб, як зробити так, щоб не померла третя. Як от їй треба поводити себе, щоб, от, ну, таке питання просте, знайти істину. Тобто вони ж не знають, що це там якісь там спеціальні там грибки, бактерії там, чи щось там викликає це все. Про це ще невідомо. Тобто треба зробити якийсь такий обряд, чи треба так жити, чи так молитися, для того, щоб третя дитина вижила, чи сам ти вижив. Це от самий головний момент. І тут, коли Мартін Лютер приходить, каже одне, коли приходить Кальвін, він каже зовсім інше. І кальвінізм, який зараз у нас відповідає, по суті, народив комунізм, іудаїзм сучасного толку, крайні течії, які ми зараз бачимо в магометанстві і так далі, тому подібне, було народжене Кальвіном. Людина може щось змінити? Пророк? Він головний, який від Бога розмовляє, чи ні? Чи є такі якості в людині, які можуть це оприділяти і так далі? От, чи може вождь оприділяти все ваше життя і відповідати за це все, чи не може він робити, і які якості у нього повинні бути? Взагалі вплив кальвінізму на авторитарні суспільства сучасності важко переоцінити. Правда, я не думаю, що більшість цих людей читали про, ну, разве що Плехановський інститут, ти знаєш, він повністю побудований на, ну, от, щоб ви розуміли, 20-те сторіччя, Плехановський інститут, який досліджує комунізм, ідеологію вождізму і так далі, тому подібне. Все, що ви відкриваєте, це роль в житті історії Плеханова. І перше, що він розглядає, це основоположника
цього ролі людини, його якості в історії? Кого? Нашого любимого лорда Кальвіна. От в тому ми жили, оце от вплив, який зробив Кальвін. Хоча, от як Віктор зараз дуже гарно замічає, його, Кальвіна, турбували зовсім інші проблеми і проблеми тої сучасності. Дві проблеми тоді народилися, які є до сих пір. Перша проблема – це проблема фальшивих грошей, от яке до сих пір впливає, в принципі, крипта, боргові гроші і так далі, тому подібне, виникли саме тоді. Тому що тут виникає таке питання, тільки Бог може щось назвати і гарантувати. Якщо Бог сказав, що ігрок – це я, да, тобто п'єте кров мою плоть, то цей же намісник Бога може сказати, от ти бачиш цю монетку, вона зі свинця, ну насправді вона срібна. А оця із свинця, на неї намальована, вона золота. Треба повинно мене повірити. І так от народжується банківська сфера по великому рахунку, коли починають друкуватися і обмінюватися гроші через еквіваленти, які до реальної вартості, там все починає все більше і більше відходити. І всі виникає питання, а так можна буде? Можна. І оце от один з таких моментів, які важко прояснити в період реформації. Другий момент, який є, про який сказав він зараз, це записочки, коли у християнин не знав, як зробити обряди правильно і так далі, тому він викликав там служку якогось там Божого і так далі, от, який брав там, за нього молився, за його дитину, тому що він не знав, як помолитися так, щоб вона ну, вижила там, чи що щось наподобі. Оці от записочки, які там за здрав'я, за покою, вдруг перетворюються в індульгенції, які можна купити, які мають свою ціну. І тут виникає таке питання. А ця індульгенція, вона богоположена, чи вона може так на щось вплинути? Ну, у нас так з цими записочками і лишилося за взноси, тому що ортодоксальному християнстві чистилища немає. А от в католіцизмі, який розвинув розуміння Бога до появлення кругів аду і виявлення чистилища і змин, на яких можна попливати знову ж таки через правильні обряди і так далі, це призвело, ну я можу помилятися, але один із там куча ж він було, і навіть в теперішні часи, хто отримує гроші за індульгенції. Да? Тобто до сих пір це поток і вартість індульгенції, ну, наскільки я пам'ятаю, в цьому зараз в... А, про Америку це був сказати. Да? Тобто там же теж гроші за індульгенції теж присилали і так далі, їх направляли. Тобто там кораблі туди везли не свинину там чи щось таке, а надруковані індульгенції Папи Римського, а назад вони везли гроші. І, до речі, це відбувається до сих пір. Наскільки я пам'ятаю, зараз остання ціна католичної церкви одної індульгенції – це $25 в Сполучених Штатах Америки. От, і їх друкуються мільйонами, от, щоб так от ви розуміли. Тобто, а в той час... Час от тих потрясінь, про які ми говорили, про смерть і так далі, це були величезні гроші. І крім того, що хто із них Божої благодаті більше обладає, да, тобто, і кому можна розлучатися, і кому не можна, і ролі церкви, і, як ти правильно сказав, війни, яка розпочалася з одного розлучення, да, тобто, от, між цим, от. То є ще одна проблема, хто ж має право гроші брати за індульгенцію, яка індульгенція більш правильніша? Ну, я тут скажу так, що щодо Кальвіна і тоталітаризму, тут я не згоден, але, ну, я скажу так. Ти не мені кажи, ти кажи Плехановському інституту, який приплюв Кальвіна к, ну, може, Лютера. Тому що, може бути, існувати Сталін і Ленін. Ні, тобто, вони ж говорили про роль лічності в історії, якраз, ну, з точки зору таланів, про яких ти кажеш. Ні, взагалі тоталітаризм більше пов'язують з лютеранством. На мою думку, кальвінізм впливав в майбутньому на формування націоналізму, а більшовизм – це вже дитинка радикальної реформації, анабаптизму і тому подібного. Але про це поговоримо вже в наступному відео.
Я з тобою погоджуюсь по одній простій причині, що ми, получається, все одно крутимося в цьому трикутнику. От якщо б ти б прибрав оттуда неогуманізм, а він і так був і прибраний якраз при виникненні тоталітарних цих всіх речей. Тобто, ну, давай так, між нами, тобто, от, якщо неогуманізм реформації прибрати, то ми в цьому трикутнику і будемо просуватися. Кальвінізм, ну, а ти, зачекай, Вітя, а ти вважаєш, що вони антагоністи, ну, антагоністи, я не вважаю, що реформістські течії між собою були антагоністичними. Вони проникали з одного простого моменту, це того, наскільки, ну, як ти правильно сказав, от, ну, ти ж сам навів приклад з цими церквами, реформою церкви. Да? Тобто, чому Лютер, вже так, будучи людиною, яка почала в огостініціанській, да, тобто, парадигмі і так далі, тому подібне, з неї вийшло. Да? От, тому що все одно ти будеш ходити по цьому трикутнику. Ну, я пропоную про це вже поговорити наступного разу, бо у нас час збігає якраз. Значить, деякі речі я неправильно зрозумів з того, що ти розповідав. От. І чи ти вважаєш, що не треба пробрасувати такі великі кроки, а просто з огромним задоволенням спостерігати, як людство починає замислюватися над тим, чи може існувати щось віртуальне, тобто, грубо кажучи, нематеріальне. І наскільки це нематеріальне може потім жити довго, вічно. І чи може матеріальне впливати на матеріальне? Ну, я взагалі вважаю те, що ідеї управлять світом. Ну, так, виходить, епоха реформації – це якраз є сама кровопролитна епоха, коли після того нам сказали так, ідея може бути важливіша матеріального. Справа в тому, що деякі ідеї формують нашу ідентичність. І коли виникає з однієї ідеї, кристалізується інша ідея, вона ставить під запитання нашу особисту ідентичність. І тоді розпочинаються протиріччя. І тут виникає твій кальвінізм і націоналістична ідея. Ну, я погоджуюсь з тобою, да. Так воно і є. Одні Бог дав, а другі є чорні, тому не можуть цього зрозуміти. От. І чому так? А тому що всього лише 14 кілометрів відділяло Європу від Гібралтара. От. І треба було Іспанії, інквізиція іспанська, може, і стала такою самою одних з цих, тому що їм треба було людей сортувати по і заробляти на цьому. Що їм та Африка могла дати, да? Тобто, крім рабів. От. Раб – це не людина. Правильно? Правильно. От. Невольничий ринок. От, значить, повинна бути якась різниця, щось виділяє. То людина, а то звір. От, більшості там і так далі. От. Ну, вибачте, але я от на такі приземлені речі історичні якраз звертаю увагу. Ну, в той же час, до речі, ж попливли ж кораблі до Індії і так далі. Тобто, експансія ж почалася. Розпочалася, і тут я ці деталі хотів торкнутися, але в кінці там вже то... Наступного разу я про це розповім детальніше. Так? Поговоримо. Ну, я постараюся не затягувати з цим. Все. Віктор, дуже тобі вдячний. І, ну, просто потрясаюча лекція. І зверни увагу, я 37 хвилин мовчав. Взагалі. А мене підривало. Все. Давай, пока-пока. До зустрічі. Дякую. Віктор Кронівський, йдіть на його канал, якщо не можете дочекатися розумних історичних екскурсів, то зразу йдіть до нього, не чекайте. Пока-пока, шановні глядачі.